Інформація про участь народного депутата, будь-якого посадовця в будь-яких організаціях має бути відкритим для суспільства. Це, повторюся, вимога закону, до написання якого я долучився ще на посаді голови парламентського комітету з протидії корупції. І я скажу чесно, я в залі побачив, що дуже багато людей за себе злякалися. Я побачив, що не тільки Дунаєв, а дуже багато людей ставлять собі запитання, а чи я все вказав в деклараціях. Це насправді вперше за цією статтею, за порушення закону в цій частині, антикорупційна прокуратура і антикорупційне бюро прийшли в Раду. І те, що набралося тільки 125 голосів з 226, це вказівка, сигнал про те, скільки народних депутатів насправді переживають не за закон, а за себе. Я оприлюднив в Фейсбуці своєму про всіх, хто не голосував, і я прошу всіх громадян вивчити інформацію з сайту парламенту. Треба очищувати парламент від людей, які, прикриваючись депутатськими повноваженнями, не виконують закон і вважають себе такими, що стоять над ним. Повторюся, електронне декларування – один з найбільших успіхів цієї Ради. Це поіменний список корупціонерів, фактично. Це дуже важлива для людей інформація, щоб вони не давали себе обрехувати ні на виборах, ні між ними. І я повторюся і прошу, і буду ще не раз говорити про це Артему Ситнику і Назару Холодницькому, щоб вони продовжували свої розслідування в цих справах,